Дані друзі, сьогодні 12 травня 2020 року, і ця наша передача присвячена зміні погоди. Справа в тім, що ще вчора, позавчора було дуже-дуже гаряче, спекотно, а сьогодні такий холод, що просто навіть в Федрі ходити холодно, і це вже от середина травня. Але це ще не все. От сьогодні вперше в історії нашого краю відбулося таке явище, як порохова буря, така, що на дорозі між Гвіздцем і Підгайчиком просто темний стовп був, просто такий десь як у пустелі, я дивився сюжет. І це просто щось неймовірне, як оця наша погода міняється, природа міняється так в моменті. Дивіться, що йде страшне випалювання землі, трави, і природа просто якось так діє, що це ми маємо нові якісь біди. Минулого року після страшного випалення, знищення мільйонів істот, ми отримали повінь. Вона була 31 травня, є відео про це. А тепер ми отримали таку піщану бурю, просто неймовірну. І природа просто якось вирівнює, не знаю, такий баланс, чи хтось може називати це помстою, але вона мусить щось відповідати, тому що це просто неможливо. І скільки ніхто не може з цим раду дати, або не хоче просто дати з цим раду. Подивимося, що буде далі, що буде в кінці травня, тому що історія ця повторюється. Дякую, друзі, вам за увагу. Записуйте свої сюжети. Разом ми створимо найкращий архів нашого краю. Дякую вам. Всього найкращого. І тепла у вашій домівці. Thank you.